Людмила Бондар, директор Миколаївського міського палацу культури і урочистих подій. Працює тут вже 9 років. Робота, а саме процес і результат, приносять Людмилі величезне задоволення. Визначення любові не дає, адже це значення для кожного своє. Так, доброго ранку вам. Вітаю на нашій ранковій студії. Отже, до Дня закоханих плануєте багато заходів, багато таких святкувань. А давайте вже розбиратися, що це буде і до чого готуватись нашим закоханим. Цього місяця, цього року у нас 2 заходи, присвячених і закоханим, і сім'ям, і взагалі інституту сім'ї, якщо можна так сказати. Перше, це, звісно, 14 лютого, сам Бог велів. Щороку ми його відзначаємо, готуємо нашим закоханим, нашим молодятам невеличкі сюрпризи. І цього року цей рік не став виключенням. І їх очікує і реєстрація шлюбу. Ми даруємо урочисту реєстрацію шлюбу молодятам. Запрошуємо. Ми проводимо, у нас є вже на сьогодні 7 пар, які реєструють свій шлюб. У нас відповідно до пілотного проєкту «Шлюб за добу» ми готуємо для них також приємні сюрпризи. У нас буде відбуватися романтична кава на двох. Це також подарунок від організаторів, від наших партнерів. І, звісно, нові фотозони. Тобто, хто бажає, вхід, звісно, парами. Цього дня тільки парами. За самотнім не заходити. Ні, не заходити. І наступний захід, який ми проводимо в цьому місяці, він відбудеться 22 лютого. До речі, забула, 14 лютого. У нас ще одна така розважальна святкова програма «Вірус кохання». Його готують студенти Миколаївської філії Університету культури і мистецтв. Тобто відбудеться ця програма о 12-й годині. Якщо хто хоче подивитися, прошу не запізнюватись. Буде цікаво, буде весело. І 14 лютого ми чекаємо всіх закоханих у нас у палаці. Наступне свято, яке буде у нас відбуватися у лютому, 22 лютого, ніч у палаці урочистих подій. Весільна ніч, звісно, у палаці урочистих подій. Початок цього заходу о 20:00, а там вже далі як... Доки гості не розійдуться. Весільна ніч, це будуть одружуватись також? Є пара? Буде обов'язково пара. І ще нема, ще люди в роздумах. Ми над цим працюємо. Сподіваємося, що ті, хто захоче скористатися послугою «Шлюб за добу», обов'язково ми пару знайдемо. У нас будуть такі виставки невеличкі. Наші городяни зможуть ознайомитися з дуже цікавими експонатами і з приватних колекцій, і з музейних колекцій. Все, що стосується весілля, все, що пов'язано з його підготовкою, святкуванням, у нас буде, звісно, обряд сватання, у нас буде безпосередньо саме весілля і у нас буде весільний торт. Тобто всі бажаючі також милості просимо, чекаємо на вас, оскільки такий захід ми проводимо вперше. І, власне, ми його присвятили в першу чергу нашим молодятам, нашим закоханим, нашим сімейним парам. Це такий іміджовий захід. А по-друге, в цьому року 100 років з моменту утворення в Україні відділів реєстрації актів цивільного стану. А історія палацу урочистих подій, вона безпосередньо пов'язана з реєстрацією шлюбу. Тобто це і наше свято також. І взагалі-то така дата визначна, 100-річчя з дня утворення органів реєстрації актів цивільного стану. Така поважна дата. Ну, взагалі, от «Шлюб за добу», вже ж декілька років існує така акція. Вже 2 роки. Наскільки вона стала популярна серед молодят, які от не хочуть чекати, а от хочуть тут і зараз? Ви знаєте, завжди були люди, які не хотіли чекати цілий місяць на те, щоб зареєструвати шлюб. І нарешті почула їх держава і зробила для них такий виняток, приємний виняток, коли можна отримати документи, не зважаючи на терміни, які встановлені законодавством. Тобто ця послуга, вона надається, і у нас в місті 3 організатори, які надають таку послугу, в тому числі ми і першими були, палац урочистих подій.
Ну, у нас дуже гарні умови для цього, у нас є ресурс, у нас є великий потенціал, тому навіть якщо пара, не всі зараз роблять гучні весілля великі, да, запрошують, іноді приходять і вдох, і у чотирьох, і з батьками, і без батьків, тобто, але вже в одному разі кожна реєстрація у нас проводиться урочисто, в урочистій обстановці, тому що ми мали можливість переконатися, які в нас гарні приміщення, як в нас все гарно, затишно, як все насичене цим духом кохання. Так, я навіть прошу режисерів показати от попередні заходи, які, я так розумію, ви і парад карапузів від вас були пари, так? У нас так, багато заходів так. Для закоханих. А також знаю, що 14 лютого от вірус кохання. Що це буде? От саме, знаю, що збираєте пари, які вже декілька років у вас одружилися, вже й там і до 50 років весільна річниця. От розкажіть про це детальніше трошки. Ну, цей день у нас дуже насичений. Як я вже сказала, вірус кохання, це ми взяли назву з заходу, який придумали студенти. Це власне, вони є винахідники, вони видумали цю назву «Вірус кохання», і вони покажуть таку, продемонструють ігрову програму. Відповідно, вони будуть у ролях. Вони зараз, сьогодні в них репетиція. І, звісно, будуть пари, які у нас вже реєстрували шлюб саме 14 лютого. Ми їх будемо вітати, ми будемо дарувати їм призи, подаруночки. Тобто це в нас такий захід, це в нас традиція запрошувати пари, які колись у нас вже проводили обряди або реєстрували шлюб у Палаці урочистих подій. А ось шлюб за добу, чи були такі, які от познайомились у День Святого Валентина, у День закоханих, і прийшли одразу до вас одружуватись? Я, знаєте, прізвище не пам'ятаю, але напевно, що були. У нас освічувалися в коханні, і не знаю, була там фото чи ні, у нас дуже гарно робили пропозиції руки і серця. От, і такий день, нічого дивного. Нічого дивного в тому, щоб хтось комусь зробив пропозицію руки і серця. Тим більше, що зараз зранку зробив пропозицію, а з вечора вже отримав свідоцтво про шлюб. Все можливо. Слухайте, я думаю, це чудово. Можливо, для тих, для самотніх, які от думають, що день закоханих, я його не буду відзначати. А ось є така можливість. Зранку вийшов познайомився, ввечері ти вже одружений. Дуже класно. Можна просто не виходити з Палацу урочистих подій. Зранку прийшов на заходи, з вечора вийшов. Давайте нагадаємо, з якої години до якої все буде відбуватися 14 лютого? 14 лютого працюють відділи реєстрації актів цивільного стану, як вони оголошення вже є, до 12 години ночі. Тобто ми будемо працювати стільки, скільки буде працювати у реєстрації. Скільки буде закоханих пар. Дякую вам за те, що от, таке влаштовувати для закоханих, щоб вони відсвяткували якнайкраще цей день. Я нагадую, Людмила Бондар, директорка Миколаївського міського палацу культури і урочистих подій, сьогодні була у нас в гостях. Маємо такі заходи, не пропустіть це свято, відзначте його на славу зі своїми коханими.